Доброї години! З вами на 9-му каналі Юлія Бублик та мій прогноз погоди на 21 вересня – останній день робочого тижня. Дніпрян у п'ятницю не потурбують ані дощі, ані непрохані хмари. Височина буде ясною та сонячною. Стовпчики термометрів піднімуться від нічних 15 до денних 26 градусів вище нуля. Вітер дмухатиме з півночі та північного сходу, однак його пориви не такі вже і потужні – лише 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск у місті лишатиметься комфортним, а от вологість повітря у першій половині дня буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Над усією Дніпропетровщиною 21 вересня не пропливе жодної хмаринки. Над головою буде лише ясна, залита сонцем блакить. Через це у Марганці та Нікополі буде спекотно. Вночі передбачається плюс 15-16 за Цельсієм. У день повітря прогріється до 28 із плюсом. Пориви східного та північного вітру тут розженуться до 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість в обох містах будуть зависокими. В Кривому Розі та Жовтих Водах вони комфортні. Вітер тут набуде 6-7 метрів на секунду. А температурні діапазони очікуються такі. 17-27 тепла матиме Кривий Ріг, 13-28 – Жовті Води. Тим часом на півночі області температура до світанку триматиметься по значок плюс 13 плюс 15 за Цельсієм. У день в Кам'янському прогнозують 26, в Новомосковську – 27, у Павлограді – 28 градусів вище нуля. Вітер у цих регіонах переважно північно-східний. Його сила протягом доби коливатиметься від 2 до 6 метрів на секунду. Вологість повітря в усіх трьох містах буде підвищеною, а високий тиск атмосфери потурбує лише Новомосковськ та Павлоград. На цьому прогнози синоптиків добігають кінця. Усміхненої вам п'ятниці, вдалого завершення робочих справ і наперед чудових вихідних. Про погоду на 22 і 23 вересня поговоримо вже за добу. Тому кажу вам не до побачення, а кажу до зустрічі на 9-му каналі. Щасти!